побожно, вислухаймо Святого Євангелія мир тим. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Несе благодаті Пресвятого Духа, окропленням водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується плоди меди, насіння і зілля це благодатію Пресвятого Духа, окропленням водою цією освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Свято церковне, великий праздник. Ми так і святкуємо, як наші предки. Як наші предки, ми стараємося підтримувати це все. Дуже піднесений настрій. Велика подяка. Велике свято.